Кімнату музею Ярослава Стецького облаштують у Тернополі в будинку номер 3 на бульварі Тараса Шевченка. Саме тут колись працювала видатна політична і громадська діячка, учасниця руху за незалежність України. Вона виступала тут перед людьми, вона приймала тут, приймала людей, от, і її люди дуже любили. Тому я кажу, нам треба дорожити цим іменем, тому що це дійсно була людина, знаєте, поважна людина, людина сильної волі, так мені показалося, і воно справді так і було. Експонувати тут планують чимало цікавого, пов'язаного із життям та діяльністю Слави Стецько. Серед усього – особисті речі, архіви, меблі із кімнати у Мюнхені, де колись мешкала Слава Стецько, і які вже привезли в Україну. Схематично поки що відображено отут в куточку. Це буде відтворений фрагмент кабінету, робочого кабінету Слави Стецько, в якому вона працювала. Це буде безпосередньо її робочий стіл, стележі. Наразі ж на місці кімнати музею Слави Стецько кунівці власним коштом роблять ремонт. За попередніми підрахунками, аби завершити облаштування музею, знадобиться більше 150 тисяч гривень. Та постать Слави Стецько цього варта, кажуть ініціатори появи кімнати музею. Ми сподіваємося, що все-таки долучаться і жертводавці, як прості громадяни, так, можливо, і юридичні особи. І ця робота буде проведена, буде завершена. Відкрити музей Славі Стецько планують 14 жовтня цього року.